Всім привіт, всім добрий день. Привіз дров трошки додому і поламав батькові прицеп. Ну, будемо якось устраняти це діло. Там у бабушки, де раніше вона жила, зараз там якби куча дров таких, воно там доски всяке таке. Так я це вже другий або третій прицеп привозю і мені там хватає на недільку, на дві. Якби пиляємо і тоді топимо. Ну, суть у тому, що я їхав і поламав прицеп батькові. Це капець якийсь. Як батько каже, ти ще не візьмеш, та й поламаєш. Ну, а що робити? Там у кума, поки кума нема, тобі кума швидше додому. Андрюха свиснув у нього сварку. І полуавтомат у нього там проволочкою можна варити. Ну, зараз подивимося, що за сварка. Я ні разу неї не варив, не знаю. Ну, нічого, будемо вчитися. Так що, зараз покажу, що поламав. Може, то не я поламав, ну, я ж взяв. Походу, я поламав. Ось такі дрова ось. Ось, бачите. Ну, тут метал, наверное, 0,95. Може, 0,45, як оце. Профнастіли роблять, наверное, оцей. І такий метал. Стяжку ставимо, бо тоді борта ці і той борт посередині розходяться. Так що я вигружаю, а потім як заварю, чи як буду варити, я подивлюся, чи вийде в мене нею. Бо я ні разу не варив, не знаю. Хоча треба вже, мабуть, купити собі нормальну сварку, щоб проволочкою варити. Так що я погнав вигружати. Ставимо отаку вподобайку. Всім дякую, а я погнав працювати. Да, звісно, нею балуватися одне удовольствие. Ти що, оце наварив. Коротше, можна закривати. Я взагалі в шокі. Ось така вон сварочка. Ну, треба ще нею трошки. Я так зрозумів. Що це подача проволоки і треба так спіймати, щоб воно тобі підходило. Це виходить, як воно там, ну скільки ампер, чи як воно там видає. А це як проволока не затягнута, я так зрозумів, кнопочку нажимаєш і вона тоді раз виталкує через оцей провід, ну подає в оцей рукав. Коротше, він її брав года два назад чи год назад. Ось по такій ціні. Це не реклама, ніде нічого. Це я в кума взяв просто якби попробувати. У мене немає. Ніколи такої сварочки не було, звісно. Ну, вара, звісно, бомбезна. Тільки якби ще. Якби ще трошки, ну, руку набити, так. Та ти що, я тут ось секунда діла, я ось заварив. А ту стойку я варив був колись теж, одірвалася. Так я обичними електродами я задовбався її варити туди. Ну, зараз попідварюю ось тут, вигну. Ну, звісно, бомбезна сварка. Звісно, шоу у мене вийшло. Тоже такий нехилий. Ну, все, тепер батькові кажу, хай купляє мені сварочку таку. І це просто без аргону, чи як вона. Ну, Андрій казав, що він варив кумові моєму під дно. Так каже, взагалі класно. Ну, треба ще нею пристрілятися, не так просто. Треба підібрати під метал і якби треба трошки якби уміти одним словом, та і все. Ну, якби вона в мене була вже год або два, так я поварив би все, що можна, що шевелиться. Так що якось отак. Отакий обзорчик. Не знаю, як її там качество. Це не реклама, ніде нічого не подумайте. Так що,
Це я у кума взяв на пробу. Ну, мені сподобалось. Отака вона. Вона тестована. Короче, тут така бухта вообще здорова стає, наверное, 2-кілограмова, наверное, чи яка. Ось такий тут автомат. Така добротна. Я батькові покажу, як вона вара, так він скаже, купляємо. Ну, зараз вона вже дороже, звісно, зараз, мабуть, вона вже 6300 брала, а зараз вже, мабуть, набагато більше. Ну, ось качество. Зробимо такий, якби, обзорчик. Так що так от. Ну, легенька така, не знаю, скільки в них. Ну, якби, можна. Для дома це саме то буде. Зараз там позаварюю. Ну, ще чуть-чуть можна повчитися, якби сказати. Так що, якось так. Ну, все, працюємо далі, а ви ставте лайки. Ну що, вивод я зробив. Коротше, треба вміти нею варити. Учитися, якби. Ну, вара, звісно. Звісно, тут я перестарався. Тут щось непонятно наварив. Ну, вара прикольно, мені сподобалося. Ну, для першого разу це, як би сказати, ще й непогано. Можна було б і лучше б. Навіть ось тут який тонкий метал, і то поприхвачувало. Так що, в кого яка така сварочка, може хто посовітує, яку лучше взяти. Може в когось є вже опит, може хто посовітує, то може навіть я купив би б собі б таку. Сподобалось мені лучше, чим електродами варити набагато. Так що, кому відео не сподобалось, підписуємося на канал, ставимо лайк. Ну і все. Всім удачі, пока. А я погнав.